Були таке питання, але все сьогодні планувалося вносити, його не було. Як так? Було здавлено гімнай, по роз'ясненню. Про які роз'яснення? Ніхто не думає. Які роз'яснення? Значить, будемо свої такі знання. Шановні, ви все цього нам знаєте, знаєте, питання. Ви дійте, але розповіли, а не шумі чи зміни. Я не шумлю. Я видаю прямо ще 150 тисяч людей, які перетрили трафік. Я вирішу, що не проголовили. Шановні депутати. Можна? Так, пожалуйста. Протягом 5 років іде тенденція, що з 9 класу більше половини учнів уходять. Тому що батьки вирішують, що здавати ЗНО і поступати в університет і фінансувати вони не зможуть. А я тут теж ваша оця ідеологія, що треба це таке, щоб діти вчились, треба, щоб добували середню освіту. А ми сьогодні всі села робили. Ми сьогодні взагалі не хочемо, щоб села були школи. Сьогодні таке, що діти вчили. Можна не надо відповідати на запитання. Мова зараз не йде абсолютно про погодення, як ви говорите, якихось ціл. Мова йде зараз про створення нормальних умов для навчання наших з вами тут дітей. І ми повинні нарешті, я про це вже говорю на кожній сесії, піднімати ті ж самі питання. Ми з вами це обговорювали на постійних комісіях. Я не розумію, навіщо створювати з робочого моменту балаган. Ми обговорили ці питання і всі були задоволені відповіддю Валерія Івановича. Зараз чомусь ні. Та школа не може давати старшокласникам нормальні знання. Ми це всі говоримо правду вам всім в очі, ви це все розумієте. Тому що школа, при якій немає класів 9, 10, 11, ті діти вимушені. Це немає. 9, 10, 11. Вимушені потім шукати себе лише в техосвіті. Наша задача зараз дати можливості здобути нормальну освіту в опорній школі і потім самим цим дітям знайти себе, розумієте, або в вузі, або там, де вони зможуть це зробити, де себе вони зможуть реалізувати, розумієте? Якщо ми зараз знову почнемо говорити, що ми повинні зберегти школи, в яких по 50, по 40 чоловік навчається, це не школа, це місце, де стоїть парта просто. Школа – це місце, де йде освітній процес, де діти повинні навчитися не лише предметам, які їм там дають вчителя. Вони повинні навчитися спілкуватися з дітьми такими ж самими, як сумісь, з меншими, старшими і так далі. Є зараз, проводиться освітня реформа. Ми в районі створили лише один освітній округ, на жаль, який зараз створили. Зараз ми доводимо це питання до кінця і з 1 вересня, дасть Бог, він запрацює. Потім ми підійдемо далі до питань по реорганізації і оптимізації мережі освітніх закладів. Це все робиться лише для однієї мети. Це робиться для того, що наші з вами діти повинні отримати якісне навчання. Більше жодних причин для цього немає. І ми повинні зараз вивчити популістські заяви і нарешті сказати собі правду і своїм виборцям теж. Тому я прошу вас підтримати. Це питання абсолютно на часі. Його треба було винести ще декілька років назад тому, але зараз це дуже важливо. Валерій Іванович, що це Що ми будемо робити з матеріальними базами цих шкіл? Ми своєвременно, наші діти, батьки, ми в Я розумію, що ви любите згадати про дітей і батьків, але ми зараз живемо в 21 столітті. Та матеріальна база, про яку ви говорите, лише витягує додаткові кошти щороку на утримання тих приміщень. Наша якраз зараз задача створити такі умови, коли будуть нормальні створити. Отримувати нормальну освіту. Немає жодних проблем з підвезенням дітей до шкіл, де вони будуть вчитися в старших класах. Немає жодних. Я повністю
забезпечити. Шановні депутати. Шановні присутні, а то для збагомутності не покинути зла. Причому ці люди до Артемовської школи розповідають? Це не жителі Артемовки, це не їхня школа стосується зовсім. Їхні питання були на прошлій сесії. Вони свої показали ставлення. Все. Шановні депутати, я мені що вибачаю. Ми з вами тут зустрічалися. І я щиро вдячна вам, коли ви підтримали нашу пропозицію. Коли хотіли у нас відібрати пасовище, ви заступилися за нас. Тепер, скоріше всього, закриття Мар'янівської школи, ліквідація повна, це є політичний заказ. Це не просто надання статусу філії, це потрібно знищити Чернову, яка відстоює громаду, яка відстоює землю, яка відстоює школу, яка відстоює кожну чесну людину. Селі, голова держадміністрації вирішує проблему. Вирішує проблему не з директором школи, не із громадою школи, ось із села, не із неприступній не раз був у Дняницькій школі. Вирішується проблема сім'ї Івана Петровича Осмака. А ми всього-навсього, коли закінчився договор оренди землі, виставили землю, рада школи виставила землю на аукціон, хто більше буде платити орендної плати, тим і землю заключили договори. Голова держадміністрації присилала школу СБУ. Нас залякували, нам блокади ставили, все що угодно. Тепер таким шляхом через СБУ нас не залякали. Тепер рішили другим шляхом. Ліквідувати школу. Задні забрали, землю не віддали. Тепер що? Ми не уходимо. Потрібно ліквідувати школу. Не голова районної ради, не голова держадміністрації не були присутні в школі. Не були на одному уроці. Голова за відділом освіти. Не присутній був у мене не раз на уроках, але він дав характеристику, що я погано даю оцінки. А у мене діти поступають на бюджет, здають екзамен, і місця не дають. Поэтому село хочуть знищити, землю забрати, людей зігнати в ОТГ, яке нам не потрібно. А ви підтримуєте оцю вакханалу. Ми можемо по порядку денному, я вас кажу. І коли нам очолюємо... Шановні, я не поняв, хто тут ведучий, ви чи я? Нам час покажемо, а ви покажете на сьогодні. Я сама ви, коли все скажу, я маю право на слово. Це місце Конституції. І подивимося, як ваша школа використовує. Це вчити з патологічним стажем. Браво! Я вас дякую, я не знаю. Шановні депутати, як ви стисно вчора оголосили заступник голови районної ради, ми подавали туди заяву, а вони нам сказали, депутати проголосують так, як угодно керівництво, тому що вони всі фермери і всі залежні. І знайдуть причину, за що вас депутати. Які є пропозиції? Засновуючи цього? Якої школи вона прийде прикріплена? Тут кричали, я спитав. Через 2 роки появиться 11 класників. І один бачили війни. Доповідаю. Артемівська школа знаходиться в межах Димівської сільської ради. В Димівської сільської ради поступило заяву 5 учнів на 10 клас. В Артемівській школі наявні шкільний автобус на 15 місць. Сільська рада повністю оплачує паливно-мастильні матеріали. Відстань між двома селами 9,5 км. Є бажання учнів?